Зміни не лише в країні, а й в її основному законі. Арсеній Яценюк запропонував громадськості висловити власні пропозиції щодо конституційних положень. Особисті бачення нової демократії обговорили і на Волочищині. Конституційна реформа очима тамтешніх активістів далі у випуску. Оновлена конституція, у центрі якої повне народовладдя. Громадськість контролює чиновників і бере активну участь у політичному житті свого регіону. Тутешній актив певен, лише децентралізація влади зуміє навести лад в країні. Для цього, кажуть, необхідно розширити повноваження органів місцевого самоврядування та ліквідувати адміністрації. Скасовуються районні і обласні державні адміністрації. Голова районної обласної ради обиратиметься головою громадою певного регіону, і на нього будуть покладені обов'язки керівника району області. Функції держадміністрації ляжуть на виконкоми та райради. Нам потрібен один виконком. І я не бачу нічого складного в тому, щоб об'єднати. Це нормальна світова практика. І, в принципі, в нас також була в свій час ситуація, коли не було районних рад, районних адміністрацій, були виконкоми. Не оминули і мовне питання. Зокрема, й причини ескалації конфлікту на сході країни. Тутешні активісти вважають неприйнятним обмеження прав національних меншин. А ще одноголосно заперечили позаблоковий статус України. Мовляв, його час вичерпано. Позаблоковість, напевно, вже закінчилася. Пора думати про Україну, яка повинна мати сильну спину, як кажуть. Конституційні зміни, котрі підтримали та задокументували волочиські активісти, особисто розглянуть президент України та глава уряду.